Привіт, я Адріан Зетпі, це топ усіх топів. Жартую, а може і ні. Отож, цей топ був створений вами, а саме методом голосування у спільноті AnimePro було обрано цю десятку. Усі претензії щодо місць, просто прийміть їх у свої душі. Або виплесніть усі свої почуття на поверхню. А ми поїхали. Геносе? Коротко і без спойлерів. Десяте місце має Ergo Proxy, похмурий кіберпанк, який розповість нам історії однієї дівчини, яка дізналася про жахливий феномен та існування Proxy. Дев'яте місце – доля початок. Хочете заволодіти річчю, яка зможе втілити ваші бажання? Тоді приєднуйся до битви Святого Граля. Загалом ти ще повинен бути якимось чином обраний, але то вже дрібниця. Восьме місце – важкий об'єкт. Вибухова анімка. У прямому сенсі, де на військовій базі Алєсті вчаться солдати бойовим діям. Великий бум гарантовано. Сьоме місце посідає за гранню. Школа – місце, де у Японії відбувається певно усе. Від глобальних катастроф до милого коханнічка, о господи. Якщо вас цікавлять такі речі, то негайно подивіться це з мискою супу. Шосте місце має доля ніч битви, світ нескінченних клинків. Так, це продовження серії «Доля», де нам розкажуть історії після подій «Долі початка». Усе ще бажаєте прийняти участь у битві за Грель? Геносе, надто пафосно, дивись як треба. П'яте місце отримує Ван Панчмен. Вже з назви зрозуміло, про що буде йти мова. Жив собі герой, та косив він собі ворогів одним пинком. Ну добре, там усе ж присутній сюжет. І він насичений скаженими баталіями, сміхом, бо це ж комедія та висміювання супергероїв, від чого ви отримаєте масу задоволення від перегляду. Четвертим у нас є Хрест Анджі, Рондо Янгола та Дракона. Отож, я похарактеризував цю анімку як меха та цицьке. Фанат такої суміші? Тоді гайда до перегляду. Ну, Геносе, спробуй. Почесну бронзу займає сталевий алхімік братерство. Це друга тебе екранізація, ремейк-перезапуск, яка розповість нам про світ сповненого алхімії, де люди використовують її, мов магію. Але головне правило – не намагайся воскресити мертвих. З чого й починається головна історія, де два брати спробували повернути до життя свою матір. Але усе пішло не в кращий бік. Срібна анімка цього топу – це Гурен Лаган. Бійки, вибухи, чудовиська та гарна мальовка – усе це має ця анімка. Екшон та пригоди чекають на вас. Геносе, посунься, дай я. Учителю Сайтамо? І верхівку цього топу закриває Торадора. Школа, учні, маленькі дівчатка. Роскомнадзор виїхав до вас. А, точняк, ми ж в Україні, ні, нам це не світить. Добре, от і все на сьогодні. З вами був Адріан Зетпі з Fanvox.ua. А це був топчик як бідончик. Що? Бувайте.